програма «Важливо про» ми в прямому ефірі. Також хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки безкоштовні. Тетяна Піскарьова – заслужена артистка України, співачка та композитор. Викладач у Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтва, кафедри музичного мистецтва. Засновниця відомої в Україні фабрики естради Тетяни Піскарьової. Організатор та режисер-постановник благодійних заходів. Була вокальним тренером телевізійних проєктів, народилася у Кіровоградській області. Пані Тетяно, моє вітання. Вітаю. Скажіть, будь ласка, нещодавно вийшов кліп на пісню «Тебе люблю». Кому взагалі вона присвячена? Ну, це такий роздум музичний на тему, коли він від тебе пішов, а ти дізналась про це останнє. Так буває іноді. Це історія не моя особиста, це історія, можливо, одна з тих, які жінка переживає в житті на шляху до дорослішання. В мене така історія була. Але вона минулась, і, знаєш, та порада, коли можна ставити крапку, спокійно відпускаючи чоловіка і відкриваючи нову сторінку свого особистого жіночого життя. Що для вас взагалі щаслива жінка? Ну, це здорова, красива жінка, в якої є красиві відношення, вона сформувала любов свою, сформувала своє життєве кредо, сформувала свою професію, себе в ній реалізувала, народила здорових, красивих дітей, щасливих. Ну, тобто така ідеальна картинка, до якої прагне кожна дівчинка, коли вона мріє. Ну, я вже досягла якогось мрії частини моєї мрії. Да. Скажи, будь ласка, без чого ви не уявляєте свій дім? Без любові. Любов, мені достатньо любові для того, щоб все решта відбувалося. Надихає просто вас. Відбувалося, да. Надихає. Скажіть таке запитання. Взагалі ви мріяли стати співачкою, так? І ваша мрія здійснилася, можна сказати так? Так, з дитинства я не знаю іншої мрії, яка в мене була, знаю тільки одну. І зрештою можу сказати, що я вмію гарно тільки народжувати дітей. Я навчилася любити життя і все, що з ним пов'язане. І я вмію робити музику і створювати красу таку музичну, творчу. Більше нічого не вмію. Хоча мій чоловік хвалить, я дуже гарно, смачно готую. Ну, можливо, я кокетнічаю, може багато я ще що вмію. Не знаю, дізнаюся. А якщо повернути життя назад, ким би ви були? Мій тато мріяв, щоб я стала кухарем, щоб я була поваром таким. От звідки у вас любов також? Десь, напевно, я зреалізувала його мрію, можу сказати, тому що я зробила власний проєкт, їх було два, і зараз на старті третій. Спочатку це була «Готуємо на дачі», тоді була музика, смачна їжа по-українськи, а тепер буде музика зі смаком. Тобто, цей варіант татової мрії я, так, можемо сказати, що реалізувала. Якби я не була артистом, ким би була я. Ну, я зараз ще викладач, пов'язано так. Це з тим, що я виховую дітей і дуже їх люблю. Напевно, я могла б стати лікарем, тому що кажуть, що діви, а я за знаком зодіаку діва, найкращі лікарі у світі. Можливо, я була б психологом, тому що якось з віком люди кажуть, стаю розумніша. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, у вас є велика любов, у вас велике серце до любові, до дітей. Взагалі ви займаєтесь благодійними концертами, так? Є і благодійні концерти, які ми підтримуємо творчо обдарованих дітей. Є багато проєктів. Ваш проєкт стосовно до Святого Миколая. Що це буде 18 грудня? 19 грудня виходить в ефір перша частина з чотирьох великого красивого проєкту, який називається «Згадаю Миколаю». 19, 20, 21, 22 будуть анонси, слідкуйте на телебаченні, в ефірі вже вийде цей проєкт. Я його придумала давно, але телевізійно він реалізувався тільки зараз. 18 листопада ми відзняли
проєкт, в якому і дорослі, і діти, вони всі люблять і поважають Святого Миколая за подарунки. От саме цей Святий Миколай, який був у дитинстві кожного дорослого і який є в мріях і бажаннях в кожної дитини. Діти мріють якнайшвидше вирости і отримати подарунки, поки вони ростуть, а дорослі з радістю завжди згадують новорічні свята різдвяного циклу, і першим було свято Святого Миколая, і згадують своє дитинство. І ми будемо, я відкрию вам таємницю, ми будемо розглядати фотографії дорослих артистів у дитячому віці. І вони будуть згадувати, що саме їм подарував Миколай. А діти, звичайно, просто будуть мріяти і свою мрію втілювати в життя. Якого ви результату чекаєте? Я чекаю захоплених відгуків від глядачів. Все, що ми робимо, шановні глядачі, ми робимо тільки для вас. Для того, щоб ваш настрій був неймовірний. Для того, щоб створити оцей перший різдвяний настрій, який починається з Миколаєм. Ну, точніше кажуть, що Андрій ще є на 13 грудня, є свято Андрія, так. Тоді там Василя і все, але найбажаніший старт дає 19 грудня, Святий Миколай, і в мене, до речі, з цим святом пов'язані теж подарунки в моєму житті, так склалося, що вже будучи дорослою, не кажучи вже про маленькі мої мрії, які здійснювали батьки, аж виконував Миколай. Так от, в дорослому житті я отримала звання заслуженої артистки України саме 19 грудня. Яка ваша була реакція? Ви чекали цього? Ну, звичайно, я чекала цього. Я хотіла, щоб мене оцінили і дали той аванс, тому що я себе вважала недостойною цієї нагороди, але мріяла про неї. І це відбулося. І якраз вручили його мені на Миколай. Скажіть, будь ласка, ви пишете пісні, так? Да. Ви композитор. Хто перший ваш слухач? Вночі мій рояль. Коли всі сплять, а на мене просто сходить муза. Я тоді встаю і вночі йду в кабінет, сідаю і тихенько пишу. А вже тоді на ранок, це мій чоловік в першу чергу, а тоді дітки прилітають. А, що вже щось новеньке? Прибігає. Було таке, що переписували? Я багато переписую. Так. Я завжди знаходжуся в творчому процесі. Я, як і всі творчі люди, не дуже впевнена в собі. Мені здається, ні-ні-ні, це не гарно, ні-ні-ні, це щось ще недопрацьоване, ні, я ще допрацюю, можу краще, ні. Ну, тобто, нормально. Це ж такий процес. А хто ваш глядач? Як ви вважаєте? І взагалі, наскільки змінюється взагалі глядач? Ну, мій глядач, думаюча людина, яка насолоджується життям. Ну, це категорія, звичайно, 35+, але ж зараз треба бути в тренді, модно бути стрункою, худою, не вдягати спідницю. Ну, я собі дозволити цього не можу, хоча ідея гарна. Наразі велика конкуренція. Ну, щодо відсутніх спідниць? Взагалі, до музики. Знаєте, творчості ніколи не буває забагато чи замало. Творчості буває рівно стільки, скільки її хоче наш слухач, аудиторія глядацька. І все, що приймається на ура і аплодується, купуються квитки і ходять люди на концерти, значить все це має бути. Значить, так і має бути, якщо потреба. Мені здається, оці ви там, народні артисти України, які там з'явилися наприкінці 90-х, так, 80-х, вони постійні, їх можна слухати роками. Оці, котрі наразі вмикаєш канал, щодня нове обличчя, навіть не запам'ятовуєш. Мені здається, що так було завжди. Хтось з'являється, хтось зникає, хтось залишається, хтось, наприклад, як я все ж таки намагаюся тримати якогось свого культурного рівня, який притаманний особливо мені. А важко взагалі утриматись на цьому рівні стільки років? Завжди важко тримати планку. І я вдячна моїм глядачам і слухачам, які слухають мою музику. Я дуже стараюся бути трошки більш сучасною. Я знаходжу компроміси. Мій чоловік каже: ну що ти таке написала? Ну що так примітивно, Тань? Ну мені просто щось ти так занизила свій рівень. Я йому кажу: Андрюша, ну ти розумієш, я хочу бути вічно молодою і красивою. Тому я корону сьогодні вдягла. А ви взагалі пам'ятаєте свій перший виступ на великій сцені? Свій перший гонорар? Перший гонорар я пам'ятаю.
Перший виступ, напевно, що ні. Тому що, ну, що вважати першим? Там дитинство, а там я завжди виступала, завжди була на сцені. Мені здається, що я не знаю, тому що я завжди була на сцені. Я з дитинства виступаю на сцені. Так склалася моя дитяча доля, а тоді вже й доросла. Так воно плавно якось пішло. Музична школа. Я виступала мільйони разів. Скільки я сідала раз за фортепіано, я піаністка, я не пам'ятаю. Я завжди з ним живу, це мій найкращий друг. Глядач, кожна пісня, ти виходиш на сцену і щось, дебют пісні, здається, перший раз. Я не можу сказати, що я не хвилююся. Кожного разу я хвилююся і думаю, Таня, тобі 150 років завтра буде. Хіба ти можеш так хвилюватися завжди? Тобто можна сказати, що перший раз на великій сцені і вже наразі, коли вас, ну, за плечима стільки років, коли ви народна артистка України, коли співачка відома. Нічого не змінюється. Нічого. Завжди це творчий процес, завжди як в перший раз. Ні, ну досвіду, ні, впевненості є, звичайно, але впевненість яка? Як у жінки. Я стаю доросліша, я люблю себе, я приймаю себе, звичайно, більше і якось з прийняттям і спокійніше, ніж я не приймала, не подобалась собі там у віці 25 там, чи 20, взагалі це був жах. Зараз я себе люблю, кохану, і все нормально. І значить, як жінка, я впевненіша в собі. Але як творча особистість, отой сумнів, таке хвилювання, трепет перед виходом на сцену, тиск критики підвищений. Критики боїтеся? Ні. Критики вже, от колись, коли молода була, юна зовсім, звичайно, я там боялася і там серце ставало. Щас ні. Мені цікаво, мені цікаві люди. Знаєш, я сьогодні подивилася, зрештою, інтерв'ю Вахтанга Кікабідзе, вже ж дуже в дорослому віці мужчина. І він каже, йому спитають, як ви відчуваєте, скільки себе, на скільки років? Він каже, ну так взагалі 25, але коли піднімаюсь там на п'ятий поверх, серце стає. Я собі думаю, ну я жартую. Взагалі, чим старша я стаю, чим доросліша, тим легше, ну мені хочеться бути легшою, і в мене просто зникають якісь кліше, якісь такі важкі, гіпотетичні і там змістовні такі думки. Все ж таки, мені здається, що легше жити, взагалі легше. Особливо жінкою. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, ми живемо у часи війни. Як війна вплинула на вашу творчість? І наразі артисти всі відвідують, і ви в тому числі, передову. Що ви скажете про це? Коли ми всі були просто збентежені вкрай всім, що відбувається, коли всі наші друзі таким чи іншим чином приймали участь, знайомі, хтось їхав на фронт, хтось там щось робив пов'язане з цим. Мій чоловік з Донецьку, це була дуже така серйозна, такий серйозний час, і така переоцінка емоцій. Там татова на кладовищі, татова могила, яку ми не можемо відвідати вже багато років. Багато історій і важких таких доль, які спонукались, от такі відчуття. І так воно все напало на людей. Звичайно, я була тоді на той час вагітна, і так сталося, що я все, що я сприймала інформаційно з телебачення, там з інформаційних просторів, звичайно, я настільки вражалась цим, що я написала музичний цикл «Листи на війну». Це 7 пісень на цю тематику, і кожна пісня, це ніби я, знаєте, мені здавалося, що я народила, я взяла ту інформацію, пропустила через себе, через серце, і народила музикою. Віддала в простір інтернету музичні листи на війну, він є. Кожна пісня – це історія, це навіть сюжет для фільму, можливо. Можливо, колись хтось побачить і надихнеться, сценаріст, режисер, тому що кожна пісня – це вже як серія серіалу. Я його так відчула. Ця ідея, вона в повітрі завжди була і є, і буде, поки її хтось не зреалізує. Люди повинні зустрітися і реалізувати музичні мої листи у вигляді кінолистів чи серії серіалу. І, звичайно, я від'їздила десь близько 30, може навіть більше, концертів по зоні бойових дій. Після кожного концерту я приїжджала додому, і після останніх трьох
я хворіла запаленням легенів. Якщо звернутися до цих роздумів з точки зору психосоматики, то запалення легенів – це страшний біль, сум і туга за тим, що ти не можеш змінити. Неприйняття, нема чим дихати. Ти не можеш вдихнути це повітря. А повітря на моїх концертах, де я була, дуже конкретно пахло залізом, берцями, чоловічою формою, сумними поглядами і серцем, яке ставало, як мені. От все цей аромат і візуалізація, і ті очі, які я бачила, ну, напевно, я дуже чутлива, як і кожна творча особистість. Я почала хворіти, і чоловік сказав: «Досить. Будь ласка, залишай цю справу. Давай будемо робити щось інше, ну там якісь, може, робити благодійні проекти, заходи, проекти і ну, таке інше». І я послухала чоловіка і сказала: «Добре, залишаємо на цьому, ставимо крапку». Коли потрібно, звичайно, вже в тих, для людей, які просто вже ну, не військових мається на увазі, да, а для міст, які хочуть почути пісню, запрошують. Звичайно, я їжу, звичайно, це ніколи не є проблемою, питанням, ніколи. Пані Тетяна, дуже дякую, що ви завітали до нас у студію. Я вам бажаю, сонечко, як можна більше в вашому житті, щоб ви були здорові, щоб були здорові ваші дітки, бо це саме головне. І миру усім нам над головою. Дякую. Нагадую, що гостем нашої програми була народна артистка України, композитор, співачка, це Тетяна Піскарьова. Також хочу подякувати магазину «Хелена» за наданий одяг для ведучої. Зустрінемось за мить. Продовж години з нашими гостями ми говорили про те, які червоні лінії на нормандській зустрічі у питанні «Мир, газ, Україна» не повинна переходити. Чи фінансує держава фільми про війну на Донбасі? Саме завдяки фільму «Додому» йому вдалося вперше за роки війни побачитись із мамою. А також говорили про історію кохання, яка має свій початок та свій фінал. Я, Марина Шевлюга, прощаюся з вами до завтра. Зустрінемось о 16:00 у програмі «Важливо про». До зустрічі!